бронетехніка та усміхнені обличчя вояків. Зі сходу до пункту постійної дислокації повернулася 17-та танкова бригада. Вдома армійці не були з весни. Петро повернувся на ротацію із зони проведення операції об'єднаних сил. Вдома на нього чекала любляча дружина та тримісячний син. Найрідніші люди з нетерпінням очікували повернення батька та чоловіка. Всі очікують своїх чоловіків, батьків, синів, всі жінки очікують. Особливо, коли зв'язку немає, коли телефонуєш, а тобі не відповідає, ти за це дуже хвилюєшся. Та й тяжко однієї вдома, а з чоловіком краще. Військовий небагатослівний, адже на руках тримає сина Остапчика. Бачить його вдруге. Спеціально в день пологів дружини брав відпустку в частині і тому бачив, як він з'явився на світ. Сумував за рідними і ось нарешті вони всі разом. Постійно. Постійно без цього ніяк. Кожного дня. Кожного дня. Всього після перебування в зоні проведення ООС до Кривого Рогу повернулось більше тисячі чоловік особового складу 17-ї танкової бригади. Багатьом з них вручили нагрудні знаки, медалі та грамоти від оперативного командування «Схід», керівництва частини та міської влади. Ви ціною самого дорогого, що є у людини – це життя. Ви виконали задачі, ви не підвели нікого. Ви забезпечили спокій мільйонів громадян, мільйонів наших українців. Підрозділи 17-ї танкової бригади протягом півроку були задіяні в зоні ООС на лінії резерву в Донецькій та Луганській областях. За поточний рік на Сході, на жаль, під час виконання своїх обов'язків загинули троє армійців. Під час урочистостей військові пройшлись плацом із бойовим прапором. Крім того, розвідники танкової бригади продемонстрували всім присутнім на урочистостях деякі навички рукопашного бою та вміння працювати в команді. Це нерідко рятувало їм життя на передовій. Поки що армійці перебуватимуть вдома. Далі на них до кінця року очікує злагодження, а також ремонт та оновлення технічних та матеріальних засобів. А потім знову відправка на резервну лінію зони проведення операції об'єднаних сил. Олександр Фефілатів, Микола Нечепуренко, Перший міський.